Сьогодні вночі в черговий раз ворог підступно обстріляв наше місто. Близько о 1-й годині ночі був ракетний обстріл. Ракетний обстріл здійснювався з ракети С-300. Всі ракети влучили по центру міста. Постраждало в нас 12 багатоповерхівок, 7 приватних будівель і 2 адміністративні будівлі. Дякувати Богу, тільки у нас одна постраждала людина, легко поранена мужчина. Тому всім надається допомога в вигляді будматеріалів. Як завжди, забуваємо вікна, як завжди, закриваємо двері, допомагаємо людям. Якщо є пошкодження, звертайтесь до контактного центру, щоб ми вчасно реагували на всі ці виклики. Ще раз констатуємо, що це просто терористичний акт ще з боку Російської Федерації. Разом до перемоги!